Розділ 8. Не докучатиму вам, переповідаючи одне й те саме. Скажу тільки, що другий рік у підземеллі минув так само, як перший, і навіть мав ідентичний фінал. Теж так само збіг третій рік. Упродовж другого року до мене в підземелля двічі приходив Рейн. Щоразу він приносив в кошик усякої смакоти та купу пліток. І так само щоразу я казав йому, щоб він більше не смів сюди приходити. Але Рейн третього року побував у мене 6 разів, що 2 місяці. І коли він з'являвся, я вкотре боронив йому спускатися у підземелля, їв принесений харч і слухав розповіді. Страшні речі творилися в Амбері. З стіни приходили дивні тварюки та сіяли зло і насильство. Звісно, їх старанно винищували. Ерік сушив собі мізки, як таке могло статися. Я на всяк випадок промовчав про своє прокляття, хоча згодом переконався, що справа таки в ньому. Воно збулося. І це стало причиною бід. Рендом так само, як і я, був усе ще в полоні. Його дружина приєдналася до нього. Становище моїх інших братів та сестер залишалося незмінним. Ось із чим зустрів я третю річницю коронації, і можна сказати, це мене оживило. Це одної чудової днини, це так і сталося. І мені стало так добре, що я негайно відкоркував пляшку вина, котре приніс Рейн, і відкрив останню пачку сигарет, яку передбачливо відклав на чорний день. Курив цигарку за цигаркою, сьорбав вино і упивався відчуттям, що в чомусь таки переміг Еріка. Думаю, коли б він щось дізнався, мені настав би кінець. Але я точно знав, що він про це ні сном, ні духом. Отже, я радів, курив, потягував венце, словом, навіть у камері бенкетував, так би мовити, у світлі останніх подій. Так, у світлі. Праворуч от себе виявив цяточку світла. Даю вам невеличку підказку. Колись я прокидався в лікарняному ліжку і побачив, що одужую стрімкими темпами. Зрозуміли, до чого хилю? Я зціляюся швидше, ніж інші люди з такими самими травмами. Всі поважні персони Амбера, як чоловічої, так і жіночої статі, більшою або меншою мірою наділені цією рисою. Я пережив чуму, вижив у поході на Москву. Відновлююся швидше і краще, ніж будь-хто з тих, кого коли-небудь знав. Колись на це звернув увагу навіть Наполеон, помітив це генерал МакАртур. Так само відновлюються і нервові тканини. Просто це забирає трохи більше часу. Оце, власне, і все. Отака крихітна цятка, цятка світла праворуч від мене, означала одне – до мене повертається зір. По сплині деякого часу вже міг розрізнити на дверях до камери маленьку голу латку. Мої пальці сказали мені, що в мене відросли нові очі. Для цього знадобилося більше 3 років. Однак це таки сталося. То був той самий один шанс проти мільйона, про який я казав раніше. Це була та властивість, яку навіть Ерік не міг передбачити, оскільки в членів нашої родини надзвичайні можливості проявляються по-різному. Ось тут у мене була фора перед братом. Я з'ясував, що можу відростити собі нові органи зору. Завжди знав, що спроможний регенерувати нервові тканини. Для мене це було питанням тільки часу. На франко-пруській війні мене поранило у спину, від чого нижню частину тіла цілком паралізувало. А за 2 роки все минулось. І тут, у темниці, я плекав надію, скажімо, прямо безумну, що такий фокус зможу проробити з очними яблуками. І я виявився правий. Очі тепер здавалися мені цілими і неушкодженими. Зір помалу повертався до мене. Як скоро наступна річниця Ерікової коронації? Я перестав ходити по камері. Серце моє загупало прискорено. Щойно хтось помітить, що в мене з'явилися нові очі, як знову їх утрачу. Отже, маю будь-що втекти ще до того, як про мене 4 роки. Але як? Донині я, чесно кажучи, не дуже переймався втечею, бо якби мені навіть удалося щезнути з камери, не втік би за межі Амбера. Та що Амбера за палацові стіни? Без очей чи сторонньої допомоги про це навіть годі мріяти, а я не мав ні першого, ні другого. Зате тепер двері моєї камери були великі, важенні, оббиті міддю з єдиним загартованим віконечком на висоті 5 футів від землі, через яке можна було дивитися, живий я чи помер, якби це когось зацікавило. І навіть якби мені вдалося виламати грати, точно знав, що дотягнутися через віконце до засува не зможу. В нижній частині дверей були невеличкі дверцята, котрих вистачало для того, щоб узяти їжу. Оце і все. Завіси масивних дверей
містилися або зовні, або між боковиною та одвірком. Сказати це, напевно, не міг. Так чи інакше, для мене вони були недосяжні. Інших дверей у моїй темниці не було, і вікон не було взагалі. Однак я й надалі залишався, можна сказати, сліпцем, хоча слабеньке світло, що вливалося сюди крізь грати, і вселяло надію. Звичайно, знав, що мій зір відновиться не повністю. Це справа не одного дня. А якби видючість і повернулася, у камері однаково панувала майже непроникна темрява. Мені це було відомо, бо добре знав, що темниця в підземеллях Амбера. Я прикурив сигарету, ще походив камерою, прикинув, які речі в мене є і що з них могло б допомогти при втечі. До моїх послуг були одяг, котрий висів на мені, лежак, на якому я спав, і купа відсирілої соломи. Ще у мене були сірники, але ідею підпалити солому і влаштувати в камері пожежу відразу ж відкинув. Не дуже вірилося в те, що хтось відімкне мені двері, аби я міг врятуватися від вогню. Наймовірніше, охоронець просто підійде до дверей і посміється з мене. А може і взагалі не підійде. Ще я мав ложку, яку поцупив на останньому бенкеті. Хотів свиснути ножа, але Джуліано піймав мене на гарячому і вихопив його з рук. Та він не знав, що це була моя друга спроба. У мене в чоботі вже лежала ложка. І що вона давала? Мені доводилося чути розповіді про окремих спритників, які, щоб утекти з тюрми, прокопували підземні галереї найнесподіванішими предметами на зразок пряжки від пояса і подібного мотлоху, якого я однаково не мав. Окрім того, у мене було надто мало часу, щоб повторити подвиг графа Монте-Крісто. Якщо не втечу за кілька місяців, прощавайте мої нові очі. Більша частина дверей була зроблена із дерева. Дуб. По дубові 4 металеві смуги. Одна смуга тягнулася верхом, друга низом. Над дверцятами для їжі і ще дві такі самі смуги йшли згори донизу, обабіч закратованого віконця, що мало фут завширшки. Я знав, що двері відчиняються назовні, а замок був ліворуч від мене. Пам'ять підказала мені, що завтовшки двері мають 2 дюйми. Я пригадав приблизне розташування замка, котре визначив, натискаючи на двері в різних точках та оцінюючи їхній опір у кожній з них. Знав, що крім замка на дверях є також засув, але поки що вирішив цим не гристися. Можливо, мені вдасться підняти його, пропхавши ручку ложки між краєм дверей та одвірком. Ставши коліньми на матрац, ложкою окреслив прямокутник навпроти того місця, де був замок. Працював, поки не натер руку, мабуть, кілька годин. Потім провів пальцем по дерев'яній поверхні. Результат мене не вразив, але початок уже був. Я переклав ложку в ліву руку та продовжив роботу. Працював доти, поки не розболілась і ліва рука. Весь час я тішив себе сподіванням, що з'явиться Рейн. Був певен, що вмовлю його віддати мені кинджал. Тут головне бути достатньо переконливим. Однак Рейн не з'являвся. І я продовжував довбати двері ложкою. Завзято працював зо дня у день, допоки не заглибився в деревину на половину дюйма. Щоразу чуючи кроки, охоронця повертав лежак назад до дальньої стіни і влягався на нього спиною до дверей. Коли вартовий проходив, я повертався до роботи. А незабаром, хоч як мені було прикро, мусив зробити в праці перерву. Руки мої навіть замотані у шмаття, відірвані від одягу, вкрилися пухирями, які швидко лопали, і через деякий час руки розтиралися до м'яса та стікали кров'ю. Довелося дати їм відпочинок, щоб загоїлися рани. Я вирішив скористатися паузою і взявся планувати, що робитиму після втечі. Продовбавши двері на достатню глибину, почну із засува. Почувши звук від його падіння, охоронець найімовірніше заспішить сюди, але поки він прийде, мене в камері вже не буде. Кілька міцних ударів виломлять той шматок дерева, над яким працюю, а замок хай залишається там, де йому заманеться. Двері відчиняться навстіж, і я опинюся віч на віч з охоронцем. Він озброєний, я беззбройний. Що ж, доведеться його вбити. Можливо, вартівник триматиметься надто самовпевнено, гадаючи, що я незрячий. Хоча з іншого боку він може і насторожитися, згадавши, як я потрапив до Амбера. Так чи інакше, охоронець помре, а я розживуся зброєю. Помацав правий біцепс. Боже мій, як я схуд. Зрештою, в моїх венах текла кров Амбера. І я відчував, що навіть у таких кондиціях мені під силу порішити звичайну людину. Може, я собі лестив, але в будь-якому разі треба спробувати.
Потім, якщо в мене все вийде, мені з мечем у руці ніхто не завадить досягти лабіринту. Ступлю на його візерунок і, дійшовши до центру, перенесуся в таку тінь, у яку забажаю. Там остаточно одужаю і цього разу не поротиму гарячку. Зроблю все, що буде треба, навіть якщо витрачу на це століття. І лише після того, вдруге, виступлю на Амбер. Зрештою, формально, я його король. Чи ж не коронував я сам себе перед широким загалом іще до того, як те саме зробив Ерік? Тож я ще заявлю свої права на трон. Шкода, що неможливо напряму потрапити з Амбера в тінь. Тоді мені не довелося б хитрувати з лабіринтом. Та мій Амбер є центром світу, і покинути його не так уже й просто. Десь через місяць долоні загоїлись, і від постійної роботи на них почали наростати мозолі. Почувши кроки охоронця, я перебрався під дальню стіну моєї камери. Коротко вискнули дверцята, і під дверима постала моя тюремна пайка. Потім знову залунали кроки, стишуючись у міру віддалення. Я повернувся до дверей. Навіть не дивлячись на піднос, знав, що є на ньому окраєць черствого хліба, глиняний глек з водою, а якщо пощастить, то ще й шматок сиру. Постеливши лежак, я став на нього навколішки і провів пальцями по видовбаному жолобкові. Як не крути, а половина роботи вже виконана. І раптом почув, як хтось хихоче. Хихотіли в мене за спиною. Я різко обернувся. Мені навіть не треба було очей, аби сказати, що в камері хтось є, крім мене. Під стіною ліворуч стояв якийсь чоловік і тихо сміявся. «Хто там?» – крикнув я і не впізнав свого голосу. Зрозумів, що це були перші слова, які вимовив за тривалий час. «Уцікач!» – мовив гість, який хоче втекти. І він знову захихотів. «Як ти сюди потрапив?» «Узяв та й прийшов», – відповів він. «Звідки? Як?» Я черкнув сірником, світло боляче вдарило в очі, але не гасив його. То був невеликий на зріст чоловік, я б сказав навіть крихітний. Він мав за 5 футів заввишки і був горбатий. Борода його та волосся були такі самі довгі і запущені, як мої. З густої порості, що вкривала обличчя несподіваного гостя, виглядали довгий гакуватий ніс та чорні очі, що підозріло косилися на світло. «Дворкін!» – вигукнув я. Він знову захихотів. «Так я Дворкін, а як звати тебе?» «Дворкіне, чи ти мене не впізнаєш?» Я черкнув ще один сірник і підніс його до свого обличчя. «Придивися краще, відкинь бороду і волосся, додай 100 фунтів ваги. Ти зобразив мене у найменших подробицях, на кількох колодах гральних карт». «Корвін!» – сказав він нарешті. «Я пригадав тебе, так. А я вже думав, що тебе й на світі нема. А я є, бачиш?» І він зробив переді мною пірует. «Як твій батько? Ти недавно бачив його, так? Це він запроторив тебе сюди». «Оборона більше нема», – сповістив я. «А в Амбері править Ерік, мій брат. І я його в'язень». «У такому разі я головніший за тебе», – чи то жартома, чи серйозно сказав Дворкін. «Адже я в'язень самого оборона». «Он як? А в нас ніхто і не знав, що батько тримає тебе під замком». Я чув, як він заплакав. «Так», – сказав Дворкін, трохи помовчавши. «Він не довіряв мені». «Чому?» «Бо я розповів йому, що думаю над тим, як знищити Амбер. Описав, як це бачу, а він мене відразу ж замкнув». «І з його боку це не дуже люб'язно», – сказав я. «Знаю», – погодився Дворкін. «Але він поселив мене у прекрасних покоях і дав купу всякої всячини для роботи. Коли ж минуло трохи часу, оборон перестав приходити до мене. Зазвичай він приводив із собою людей, які показували мені чорнильні плями і просили, щоб я розказував про них різні оповідки. Було весело, поки я не розповів історійку, котра й мені самому не сподобалась. А той, кому її розказав, став жабою. Король дуже розгнівався, коли я відмовився перетворити його із жаби на людину. Скільки часу вже минуло відтоді, коли я говорив з людьми? Навіть ладен перетворити жабу назад на людину, якщо король ще хоче цього. А от колись... Як ти потрапив до мене в темницю? Кажу ж тобі, прийшов. Крізь стіну?
Ні, звичайно, крізь тінь стіни. В Амбері ніхто не може мандрувати через тіні. В Амбері взагалі нема тіней. Ну, я змухлював, зізнався Дворкін. Як? Намалював нову карту і ступив у неї. Побачити, що діється по цей бік стіни. Ах, тільки-но згадав, я ж не можу повернутися без карти. Доведеться малювати нову. Маєш щось поїсти? І щось, чим можна малювати? І ще якусь поверхню для малюнка? Ось, візьми шматок хліба. Я простягнув йому окраєць. А он до хліба кавалок сиру. Дякую, Корвіне. І він як вовк накинувся на їжу. Поївши, випив усю мою воду. А зараз, якщо ти даси мені перо і шматок пергаменту, я повернуся до своїх хоромів. Хочу дочитати книжку. Приємно було поговорити з тобою. Шкода, що з Еріком не все добре. Я ще колись завітаю до тебе, Корвіне. І тоді ми як слід поговоримо. І якщо побачиш свого батька, перекажи йому, щоб він не сердився на мене дуже сильно. Бо я зроблю... На жаль, не маю ні пера, ні пергаменту, перебив я його. От такої, здивувався Дворкін. Що за умови в тебе? Які є, такі є. Всі питання до Еріка. Гаразд, а що маєш? Моє помешкання подобається мені більше, ніж це місце. Там хоч краще зі світлом. Я розділив із тобою обід, сказав я. А зараз хочу попросити тебе про одну ласку. Якщо виконуєш моє прохання, даю слово, що зроблю все від мене залежне, щоб примирити тебе з батьком. А чого ж бажаєш? Поцікавився Дворкін. Я вже давно захоплююсь твоїми витворами, почав я. Мені дуже хочеться, щоб ти намалював для мене одну річ. Щоб це виконав саме ти. Не забув? Маяк на кабрі. Звісно ж ні. Я бував там багато разів. Знаю жупена, хранителя маяка. Частенько грав з ним у шахи. Отже, пояснив я Дворкіну, над усе на світі мені хочеться побачити маяк на кабрі. Я мріяв про це чи не все своє доросле життя, тож прагну побачити твій чарівний малюнок отієї величної сірої вежі. Дуже простий предмет, відповів Дворкін. І доволі приємний на вигляд. Колись у мене було кілька ескізів, але жоден із них не закінчений. Увесь час відволікали якісь інші справи. Якщо так бажаєш, передам тобі один малюнок. Ні, не погодився я. Мені хочеться чогось постійного, аби воно весь час було переді мною в камері. Подібні речі, знаєш, заспокоюють мене і тих, хто сидітиме тут після мене. Правильне рішення, схвалив Дворкін. Та чим накажеш малювати? Є тут стило. Сказав я, до того часу ручка ложкою добре заточилась. І хочу, щоб ти намалював маяк на тій дальній стіні, аби я міг споглядати цю картину в хвилину відпочинку. Трохи помовчавши, Дворкін сказав. Освітлення тут нікудишнє. Має кілька коробок сірників, запропонував я. Палитиму сірник за сірником і буде тобі світло. А якщо цього не вистачить, можна буде палити солому. Важко назвати такі умови ідеальними для роботи. Знаю, погодився я. І дуже перепрошую за це, великі Дворкіне. Однак, то найкраще з усього, що можу запропонувати. Навіть не уявляєш, як прикрасить моє жалюгідне існування шедевр, котрий ти створиш. Дворкін знову хихикнув. Чудово. Тільки мусиш дати мені слово, що потім посвітиш для того, аби я міг намалювати шлях собі додому. Добре. Погодився я, запихаючи руку в кишені. Мав у запасі три повних коробки сірників і почату четверту. Тицнувши ложку в руку Дворкіну, я підвів його до стіни. «Ну як, ти вже відчув знаряддя праці?» – поцікавився в нього. «Так, це загострена ложка, правильно?» «Вона. Я почну підсвічувати відразу ж, коли скажеш, що ти готовий до роботи. Малювати доведеться швидко, бо сірників моїх не так уже й багато». Половину я витрачаю на маяк, а другу – на малюнок для тебе. Гаразд, погодився Дворкін. Тоді я запалив сірник, і він почав прокреслювати лінії на сірій вологій стіні. Спочатку намалював високий прямокутник, рамку для майбутнього рисунка. Потім після кількох спритних рухів почав виділятися маяк. Це було неймовірно.
За всієї своєї безумності старий залишився неперевершеним майстром. Кожен сірник я брав за самісінький кінчик. І поки він горів, плював на великий та вказівний пальці лівої руки. Коли вже не міг тримати правою рукою, обережно брав сірник послиненими пальцями за почернілий кінчик і повертав незгорілим догори. І лише після того, як він згоряв увесь, я запалював другий сірник. Коли закінчилася перша коробка, Дворкін уже завершив вежу і тепер вимальовував море та небо. Я підбадьорював художника впівголоса, вигукуючи щось захоплене після кожного його руху. «Диво, справжнє диво!» – сказав Дворкіну, коли справа пішла до завершення. Потім він примусив мене витратити ще один сірник, щоб поставити підпис. До того часу я майже повністю випалив другу коробку. «А тепер помилуємося картиною», – сказав Дворкін. «Якщо хочеш повернутися до себе, то краще, щоб я милувався з нею сам», – заперечив йому. «У нас надто мало сірників, аби розмінюватися на художню критику». Дворкін трохи посупився, однак пішов до іншої стіни, і тільки-но я запалив сірник, почав швиденько малювати. Накреслив невеличкий кабінет, стіл та череп на ньому, глобус біля стола, стіни, від підлоги до стелі заставлені книгами. «Ось так воно добре», – мовив Дворкін, коли закінчилася третя коробка, і я взявся до неповної четвертої. Спалив іще шість сірників, поки він довершував картину і ставив підпис. Коли горіли сьомий з восьмим, у мене залишалося два сірники. Дворкін пильно вдивлявся в картину, тоді ступив крок уперед і ніби розчинився у повітрі. Я тримав сірники доти, доки він не обпік мені пальці. Довелося кинути його на долівку. Впавши на сиру солому, сірник засичав і загас. Я стояв і тремтів, повний змішаних відчуттів, а потім знову почув голос Дворкіна і відчув біля себе його присутність. «Тут я саме подумав, – сказав він, – як ти зможеш дивитися на картину, коли така пітьма?» «О, я чудово бачу в темряві, – запевнив його. – Ми стільки часу існуємо разом з нею, що стали друзі не розлий вода». «Ага, розумію. Ну це я так, до слова. Присвяти мені трохи, щоб міг повернутися». «Будь ласка, – мовив я, дістаючи передостаннього сірника. Тільки наступного разу, коли захочеш побувати у мене, прихопи, будь ласка, світло, бо це мій останній сірник. Мені вже нема чим світити». «Як скажеш». Я запалив сірника. Дворкін втупився у свій малюнок, підійшов до стіни і знову щез. Тоді я швидко обернувся і, не чекаючи, поки загасне полум'я, почав удивлятися в маяк на кабрі. Так, там була якась сила. Я відчував її. Залишився останній сірник. На нього в мене вся надія. Не те, щоб я у ньому сумнівався, ні. Використання карт для переміщення потребувало більшої, тривалішої концентрації, ніж той час, упродовж якого горить сірник. Що міг підпалити? Солома надто сира і не зайнялась. Це був справжній жах – мати перед собою двері, дорогу, що вела на волю, і не мати скористатися ними. Мені було потрібне полум'я, яке протрималося б триваліший час. Мій лежак, на якому сплю. То звичайний полотняний мішок, напханий соломою, і солома в ньому, напевно, сухіша, та й тканина теж має горіти. Я розчистив аж до каменя половину всієї долівки. Тоді почав навпомацки шукати ложку із загостреною ручкою. Не знайшовши її, мабуть, Дворкін привласнив. Люто вилаявся і спробував розірвати лежак голіруч. Не відразу, однак, міцна тканина піддалася, і я взявся витрушувати з лежакового нутра таки суху солому. Натрусив. Згромадив її купкою, а збоку поклав тканину, на випадок, якщо потрібно буде додаткове паливо. Звісно, чим менше диму, тим краще. Він тільки приверне увагу охоронця, якщо той цього моменту випадково опиниться біля камери. Втім, це було мало ймовірно. Їжу сьогодні вже приносили, а годували мене лише раз на добу. Черкнувши останнім сірником, я підпалив ним ту ж таки порожню сірникову коробку. Коли вона зайнялась, узялася солома. Горіло дуже кепсько. Солома виявилася не настільки сухою, як я сподівався. Дарма, що була зі середини лежака. Врешті-решт вона затліла, заблимав вогник. Щоправда, для цього довелося спалити дві порожні коробки з-під сірників. І я подумки похвалив себе, що додумався зберегти їх. Кинувши у вогонь третю коробку, взяв у ліву руку обривок тканини, підвівся і почав вдивлятися в малюнок. Вогонь розгорівся, його відблиски освітили стіну. Я, зосередившись на вежі, постарався якнайпотужніше думати тільки про неї.
Мені здалося, що чую крики чайки. Ніс упіймав щось схоже на солоний морський вітерець, і чим довше я дивився на картину, тим більше вона оживала. Кинув у вогонь тканину, полум'я на якусь мить пригасло, а потім ожило з новою силою. Усе це я робив, ані на мить не відриваючи очей від малюнка. Руки Дворкіна ще не втратили магії, бо невдовзі маяк почав здаватися мені не менш реальним, аніж моя темниця. Потім він став єдиною реальністю, а темниця – лише тінню в мене за спиною. Я почув плюскіт хвиль, а обличчя приласкало тепле полуденне сонце. Ступив крок уперед, однак моя нога опустилася не у вогонь. Я стояв на піщаному, всіяному камінячем уступі маленького острова Кабри, де височив величезний сірий маяк, який у нічні години освітлював для кораблів Амбера водний шлях. Наді мною з криками кружляла зграя потривожених чайок. Мій сміх перемішався з гуркотом припливу та піснею вітру. Амбер лежав за 43 милі ліворуч од мене. Я був знову вільний.